67-річна Людмила Кислякова майже два роки прикута до ліжка. Мешкає на Яценка 10 в квартирі номер 1 із сином, який також має проблеми зі здоров'ям. Єдине, на що живуть – пенсії за інвалідністю. Кажуть, після того, як 23 вересня їм відключили газ, позбавлені можливості помитися та приготувати гарячу їжу. Чим? Бутербродами, сухом'яткою? Чим харчуємося? Бутербродами, сухом'яткою. Відмовляють ноги у мене. Нижня частина – склероз судин. Написали 23-го відключимо газ і все. Написали 23-го відключимо газ і все. І чомусь мені відключили, а сусідня квартира – включений газ на стояку. Це що, ти мені подобаєшся, я тобі включу. А ти мені не подобаєшся, я тобі відключу. Ви знаєте, я ж не ходжу, я не можу ходити, я паралізована. А син, коли потрібна нам була гаряча вода, нагрівав газом. Тепер не можемо. А вода гаряча, у нас то є, то нема. І так постійно. Слава Богу, хоча б холодна є. А то й холодно відключали. А у сина пенсія за інвалідністю 2200. Прожити можна, коли такі ціни? Навіть супу не зварити. Житель квартири номер 13 для газовиків залишив записку. На спробу суспільного поспілкуватися двері ніхто не відчинив. Зразу відключили весь будинок, а потім нічого, от 22-го повісили об'яву, а 23-го відключили. Я вийшла, звичайно, люди ж дзвонять, що дивіться, об'яву повісили. Я вийшла, кажу, а що ви вішаєте? Як це з 23-го? А наскільки? А що будете робити? Технічний огляд. Говорю, та підождіть, який технічний огляд або технічні роботи? Ви скажіть нам, що, де у нас будуть робити? Щось міняти, вузли там, труби, чи чистити їх, чи промивати, чи що? Нічого не каже. Якщо боржники, то напишіть об'яву за 10 там, чи за 3 дні, чи як, що от предупреждення. Чи в суд подавайте. Договорів у нас по газу немає ні в кого. Договор у нас на поставку на будинок. Ну от я відкрила газ, от я зажигаю, давайте, какую. Ну от В акціонерному товаристві «Запоріжгаз» повідомили журналістам Суспільного, що з 23 вересня за адресою вулиця Яценка, 10, робили планове технічне обслуговування внутрішньобудинкової газової мережі. Коли роботи були завершені, ми почали підключення газу. Державний документ «Правила безпеки систем газопостачання» забороняє нам підключати газ на ті стояки, де йде падіння тиску. Саме зараз залишилися ті стояки, де така ситуація. Тобто, щоб підключити газ там, де є падіння тиску, нам потрібно доступ до кожного газового прилада, тобто до кожного крану, до кожного шлангу, ну, до квартири. Ті люди, які нас не можуть зараз допустити, там газу і немає. Наталія Гринь також прокоментувала ситуацію з квартирою номер 1, де мешкають Людмила та Дмитро Кислякови. В цій квартирі немає доступу до газопроводу. Меблі поставлені таким чином, що ми не можемо потрапити. Нам потрібно, щоб власники помешкання отодвинули меблі і надали нам вільний доступ до своїх газових приладів. Герман Дубінін, Вадим Тимченко, Геннадій Кошененко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.